Ігор, що тобі смачно? Ні. Чого? Просто. Дуже несмачна їда, не бери його. А їсиш так, як вроді смачно. Немає виходу. У мене ще довгий день попереду. Я понял. Ну наїдайся тоді. А що не вистачає, Ігор? Водки. Водки чи віскі? Whiskey. Віскі? Vodka for me. Майк, do you want віскі? No, vodka. Водка? Vodka. Водка. My favorite drink, vodka. Да? А твій favorite drink який, Ігор? Водка в квадраті. Водка в квадраті? О май гад. Чого в мене всі серії з тобою, коли ти їсиш? З чим це зв'язано? Salad spicy. Lisa. Ти, A little bit. Yeah, у тебе немає нічого часу. it's really Нема good. де. Ти весь інший час зайнятий? Ти весь інший час зайнятий чи що? Не хочеш тебе розчаровувати, але разом з тобою.